Зберегти великодні традиції для юних закарпатців. Напередодні світлого свята Пасхи в Ужгородському скансені проводять серію майстер-класів із писанкарства. На один із таких уроків воскового розпису великодніх яєць завітали учні 15-ї школи Ужгорода. Попередньо музейники підготували усі матеріали. Це і видуті курячі яйця, і натуральний бджолиний віск, орнаментні зразки, олівці та барвники. Розписи виконують за допомогою спеціального інструмента. Писачка. Це жне ручка, потім віск, розпалена свічка, тобто техніка безпеки, ну і хоча б навчити якийсь орнамент найпростіший. На Закарпатті фарбували писанки як червоний, зелений, червоний, різні фарби, але були ці писаночки двокольтерні або трьохкольтерні, тобто багато фарб не залучали. Одна писанка, яка йде дуже різнобарвна, це гуцульська писанка, яку розписують на Рахівщині. І вже відповідно в тих регіонах, де проживають гуцули. Діти уважно слухали не тільки про технологію воскового розпису, але й оповіді про закарпатські великодні традиції, сучасні візерунки для писанок та історії орнаментів. Кожен із учасників обрав власний малюнок, наніс візерунок на яйце олівцем, а згодом розтопленим воском обвів контури і розмалював кольоровими фарбниками. Коли був ще маленьким, я робив фломастерами, різними фарбами, але саме перший раз ознайомлююсь з писанкарством саме воском. Це дуже цікаво, це моє перше таке серйозне писанкарство. Я хочу, щоб там були квіточки і гілки. Пасха – це таке свято, там, де Ісус Христос на хресті, Він воскрес. Хочу намалювати квіточку, листочки, такий якийсь природний стиль, тому що мені дуже сподобався мультфільм «Мавка», і я хочу саме в такому стилі зробити свою писанку. Я дуже люблю свою природу, мені дуже подобаються різні листочки, квіти. Я дуже допитувала дитину, тому я люблю дізнаватися щось нове. Готові писанки школярі залишать собі та покладуть до великоднього кошика. Кожна робота вийшла унікальною та чуттєвою. Адже, за словами майстрині, важливо із позитивними помислами займатися розписом великодніх яєць. Важливо пам'ятати, коли розписуєш воскову писанку, що це вже традиція і передається вона з покоління в покоління. І писанку, коли ти пишеш, це як лист до Бога. Ти в нього закладаєш все, що ти мрієш, щоб збулося. Тобто все найдобре. На даний момент це перемога для України, щоб були рідні, здорові, щоб нарешті було благополуччя в сім'ях, в родині, в нашій країні. Подібні майстер-класи із воскового розпису писанок та ознайомленням із культурними традиціями лемків, бойків, долинян та гуцулів проводитимуть у музеї до кінця тижня.